На Золотоніщині ущент згорів пасажирський автобус. Це трапилось на трасі поблизу села Піщане. Про це повідомляють у прес-службі обласної ДСНС. Спочатку водій автобуса намагався самотужки приборкати полум'я. Утім, марно. Воно поширилося настільки швидко, що рятувальникам лишилося тільки загасити рештки металевої конструкції. Під час загорання в салоні перебувало з десяток пасажирів, однак вони вчасно його залишили. Ймовірно, пожежа сталася через несправну електропроводку.